Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві на полігоні твердих побутових відходів виявили рештки людського тіла. На Миколаївщині триває підрахунок голосів за кандидатів на пост президента України. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. За фактом виявлення людських останків на міському сміттєзвалищі, правоохоронці проводять розслідування. Вранці 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулась працівниця Миколаївського полігону твердих побутових відходів з повідомленням – знайшли у смітті фрагменти людського тіла. За попередньою інформацією, останки належать жінці. Їх знайшли працівники сміттєзвалища. На місці працюють правоохоронці. Нам повідомили, що там є дві ноги жінські, і наші дії ми сообщили нашому руководству. Дві на теперішній час не встановлені особи звернулись до диспетчера сміттєзвалища, яка здійснює перепуск автомобілів, в принципі, на сміттєзвалище, і повідомили, що на території побачили рештки чоловічого тіла. Було повідомлено на чергову частину Миколаївського, виїздом при поверхневому огляді та більш детальному були виявлені рештки чоловічого тіла. Територію полігону обстежив кінолог зі службовим собакою. Також працюють експерти та оперативники. Судмедексперт повідомив, решткам приблизно доба. На теперішній час проводиться ряд слідчих дій, відпрацювання місць, звідки вивозилось сміття, тобто встановлений водій сміттєвоза, який привіз саме цю кучу, в якій були знайдені рештки. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових рішень за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Тривають слідчі дії. Олександр Гордієнко, Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські обласні виборчі комісії продовжують обробку виборчих бюлетенів та підрахунок голосів за кандидатів у президенти України. На 127-му територіальному округу 125 виборчих дільниць. Станом на 10-ту годину обробили 96% бюлетенів. Ми від всіх прийняли, але 6 дільниць уточнюючи протоколи повинні надати, бо там були десь не критичні такі помилки, але вони були, їх треба виправити. І одна комісія у нас підлягає перерахунку голоси, тому сьогодні це буде здійснюватись. Загальна кількість людей, які проголосували на території цього округу – 82 966 осіб. В процентному співвідношенні за кандидатів, якщо брати першу п'ятірку, то Зеленський Володимир Олександрович по нашому округу набрав 41,10%, Бойко Юрій Анатолійович – 19,09%, Порошенко Петро Олексійович – 10%, 10,18%, Тимошенко Юлія Володимирівна 7,8%, і Вілку закриває цю п'ятірку 7,13%. На 129-му територіальному округу станом на 10.00 оброблено 90,56% протоколів. Своєї черги очікують представники 10 дільниць. Всього 141 тисяча виборців. Виборчих бюлетенів було виготовлено. Кількість виборців, що взяли участь у голосуванні – 74 771 особа. На першому місці у нас Зеленський Володимир Олександрович, у нього 41,21%. На другому місці Бойко – 18,65%. Далі йде Порошенко – 10,67%. Тимошенко Юлія Володимирівна – 8,01%. На 128-му територіальному округу інформацію нам не надали. Всі дані у голови комісії, якого не було на місці. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Від сьогодні і протягом 3 днів на Миколаївщині очікується похолодання. Про це розповів Роман Мурмило, провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології. Завдяки вторгненню холодної повітряної маси таких температур ми вже не очікуємо. Нічні температури найближчим часом буде нижче нуля, в області навіть до 6 морозу, а в Миколаєві 0,2 морозу. Денні температури становитимуть 9-14 градусів тепла. Сьогодні наразі 8-9 градусів тепла, вище може не буде. Наступні 2 дні 9-14. Надалі відбудеться поступове підвищення температури. І вже 6-7 числа на Благовіщення там буде вже до 20 градусів тепла. Тобто ці дні будуть самі холодні. І це, от, як ви бачите, супроводжується поривчастим холодним вітром. І сьогодні дуже посушлива погода. Відносна вологість дуже низька. Тобто ми спостерігаємо так звану повітряну посуху при такої швидкості вітру і такій низькій вологі. Ну, це не небезпечне явище, тому що завтра вже воно припиниться. На сьогодні відомо про 12 людей, яких покусав собака, заражений сказом. Всі ці люди отримали медичну допомогу. Територія, де виловили хвору тварину, та кілька кварталів навколо з 28 березня входять до карантинної зони. Про це повідомили заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець та директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. В лікарнях міста і області є. В лікарнях міста та області є необхідні вакцини, є необхідні препарати проти сказу. Комісією прийнято рішення, нами позначена зона карантину. ДКП захисту тварин буде посилено працювати. Воно вже працює в цій зоні, проводить відлов тварин та розміщує їх у вольєрах у нас на КП. За собаками, які відловлені, вестиметься спостереження. Якщо підтвердиться, що у тварин сказ, звісно, нам нічого не залишається, як приспати їх та кремувати. Якщо не підтвердиться, їх буде провакциновано, їх стерилізують та, скоріш за все, випустять. 28-го після обіду і в п'ятницю. 28 після обіду та в п'ятницю відловили 7 тварин, тих, які безпосередньо контактували з хворим собакою. Працівники водоканалу показали цих тварин. Там кілька цуценят і білий кобель. На сьогодні звідти забрали 27 тварин. Ну, я думаю, там до 40 собак точно буде. Я переговорив з головними лікарями двох лікарень, директорами двох шкіл, спортивного комплексу. Всіх попередив, щоб були пильними, уникали контакту з тваринами, щоб персонал-відвідувачі уникали контактів з будь-якими тваринами. І це була остання новина випуску. Побачимось о 19:00.